У Грозному шукають пособників бойовиків, які вчора напали на місто. Поліція перевіряє підозрілих людей та прочісує вулиці. Згорілий будинок преси оглянули сапери. Там знайшли понад 20 вибухових пристроїв, готових до використання. Учнів школи, які переховувалися бойовики, перевели до інших навчальних закладів. Напередодні вночі бойовики розстріляли поліцейський патруль, захопили будинок преси та школу. Контртерористична операція тривала кілька годин. Внаслідок перестрілки, за офіційними даними, загинули 10 силовиків і стільки ж нападників. Майже три десятки правоохоронців поранені. Загинув також один мирний житель, чоловік, який ночував у готелі в будинку преси. Сама дев'ятиповерхівка зруйнована повністю. Згорів також сусідній торговельний центр. У руїнах школа, де ховалися бойовики.